операційні вже майже готові, закуповуються обладнання, і це дуже зроблено. Це такий прорив буде. В місті Кам'янець-Подільське ми відкриваємо філію обласної кардіохірургії, яка буде в місті Кам'янець-Подільське. Закупимо туди ангіограф, ремонтні роботи і обладнання приблизно на 800 тисяч. І в місті Кам'янець-Подільське вже буде центр реперфузійної, перший двор, який там буквально зробити косметичний ремонт і закупити невелике обладнання. І ми це зробимо. Треба зробити ще операційну, а саме головне, що ми замахнулися на закупівлю лінійного прискорювача вартістю 70 мільйонів гривень. Ми виділили 10 мільйонів з обласного бюджету і надіємося на співіснування з державного бюджету. Якщо нам це вдасться, такий прорив в лікувальному процесі онкохворих наших дуже великий. Тому у нас найближче є це Ровно, інститут раку. У нас є опромінюючі, вони ще радянського виробництва, кобальтом заражені. Нам проблема виникає сьогодні з Росії перевезти, для того, щоб привезти радіоактивний препарат, це коштує 5 мільйонів гривень. А ми будемо мати постійно лінійний прискорювач, який буде вбивати ракову клітку, не пошкоджуючи здорову клітку.